Нож мене комарив. Я не бачу, скрінько, а я не знаю, що не бачиш. На Херсонщині все тихо. Ні, не тихо. Ви що, нову Каховку там вже починають звільняти, то там зараз прильоти. Дякую за трояндочку, дякую, зайчики. Я даже подарки скинути не можу. Я не знаю, що там. Я не знаю, може воно ви, або попробую вийти, а потім зайти. Коротше, робимо так. Бо я зараз буду картошку мити. Роби гостьові, зараз зробимо, зачекай, мені ж треба вийти з ефіру. Вімкнути інший регіон. Ну, на морожене можу скинути. Ох, і проказник Андрій. Спасибо за тікток, зайчики. Спасибо за наточити. Дивіться, ось вообще. Він не гострий. В Києві тихо, ну вчора була... Що? Ладно. Вчора 4 рази була повітряна тривога. Андрій! Не надо! Все, дякую за мороженку, яке я собі куплю потім. Або шоколадочку. Що я казала? Сьогодні в 7 ранку була повітряна тривога. Від цього прокинулась. Ну а так тихо, вроді не... Стріляють ніде. Дякую за подаруночки, дякую. Друзі, у нас скринька знову. Забираємо дарувальника, ловимо монеточки. Синок, а що там відбувається? Що ти робиш? А, ну да. Я должен iMac купити. Поділіться зі мною, будь ласка. Дякую за трояндочки, дякую. Привіт. Як на новому місці? Нормально. Що будеш готувати? Супчик сирний з грибами. Слава Україні, героям слава. Good morning. Хоча вже good day. Розповідайте, що у вас новенько? Чим займаєтесь? Щось взагалі так тугенько все йде з цим ефіром, було стільки народу. Ход за ту суму, яку я потратив. Ну да, можна було б вже давним-давно купити. Да, для вас, модераторів. Я з Херсонської області, я не з Херсону, я з Каховки. Але зараз я знаходжусь в Києві. Дякую за трояндочки. Нічого, скоро... Що не хватає? На будинок, типа, чи що? Я не поняла просто. Чат швидко піднімається. Велике розстояння між сообщеннями. Я вже забуваю, що там було. Когда послед... Що? Єде жить? Є, квартиру зняли. А, не вистачає 50 тисяч, ну то круто. Круто взагалі. Так, у нас дві скринечки, друзі, забираємо дарувальники, ловимо халявні монеточки. Ловимо монеточки і забираємо всіх, хто вище чату зі мною. Привіт. Дякую всім за подаруночки. Свадьба була... Що купив? Яку техніку? Блін. Треба перегортувати ваші повідомлення, тому що я не встигаю читати. Я не маю ніде... Ні, не треба. Зачем? Макетер... А, ну да. Нормально так. Ніхто не хоче мені так купити Мак і 13-й. Perfect woman. Thank you.
Раша. Параша. Раша. То є, то немає. Блін, жарко на кухні, капець. Мені квартира подобається, вона така маленька, світленька. Привіт, Красуня, від Нацгвардії. Надо в смислі подумати. Коли? Вчися десь? Ні, я закінчила. Картошку не рубай, в смислі не рубай. В смислі не рубай. В смислі не рубай. Дивіться, як... Ну, в смислі. Нож тупий, що я зроблю? А що ще? Я не бачила, що там було, але глупотки, походу, якісь. Працюєш десь. Я в декреті, друзі, як я можу працювати, як нема садіка ще для нас. Привіт з Кривого Рогу, привітики! Львів, привіт, привіт! Що готувати збираєшся? Я збираюсь готувати... Що як... Щось попахнулось там. Що ти не нрав? А що він пише, бляха, бо я не бачу. Ну, да, якось отак. Блін, може тут якийсь гостріший місце? А, оцей. Тут хочуть, щоб кому-то скинув на морожене. В смислі, кому-то. Щоб ти їм, типа, на морожене скинув? Що за години? Тільки що ж написали, Монтана. Тупий теж. Такий тупий, як Русня, чесне слово, на блокпостах. У мене кума потеряла паспорт. І виїжджала вона по приложенню «Дія». А вони ж дебіли, не знають, що то таке. Вони не могли зрозуміти, що таке «Дія» і що з ним робити. Сміхайся більше. Дякую. Треба сьогодні нових відосиків, мабуть, назнімати. Круто, у мене XR. Ви про що? Якщо ви про XR, то у мене 11. Дякую за трояндочку. Боже, а сирена тут так виє, ну, хазяйка квартири каже, що типа, ми ближче до центру, тому нам так чути сильно. Їм на Троєщину взагалі не чути. У нас скринька, друзі, знову забираємо дарувальника і ловимо монеточки. У мене то у тебе два в місті, їх немає. Привітулечки, привітулечки. Капець, воно ніфіга не ріже, тільки от рубає. Жесть, а не ріже. Нічого. Потім якось нові куплю. Скорий 6 плюс буде, откуда? Привітики, привітики. Привітулечки. Привіт, ти з Каховки? Так, да, я із Каховки. Можу показати. Купив 13 Pro Max, не розумію. Ну, чого? Айфони — це взагалі, я не знаю, самі такі ручні телефони, мені подобаються. XR нічого, нормально так. Зіточку для ножа, я потім куплю, що любиш. О, я багато що люблю. 79-та бригада, привітики.